Добрый день, Геннадий Анатольевич. Здравствуйте. Сегодня с утра виделся с атошниками. Интересная информация. Говорят, вы вчера имели честь и возможность выделить определенное количество земли для них. Это правда, и как вы прокомментируете? Так, не скромничайте. Я вам як скажу. По-перше, у нас немає атошників, у нас є учасники бойових дій. Бо у нас на Сході йде війна повномасштабна і повноформатна, в тому числі і громадянська війна. І коли президент і уряд щось обіцяють та не роблять, а хлопці розраховують, то ми зобов'язані вчиняти певні дії для того, щоб допомагати вирішенню певних питань людям. Уму непостижимо, Сікалов скромничає. А що, Сікалов колись був нескромний? Я колись сказав, що глибокі річки тихо течуть. Понятно. Тому, знаєте. Спасибо вам від хлопців, вони просили передати. Так, це таке. Знаєте, коли задоволена одна людина, це гарно, а коли задоволено 300 чи 400 чоловік тепер буде задоволених, я взагалі буду задоволений за них. За те, що вони врешті-решт отримають те, що їм хтось пообіцяв. Спасибо. Будь ласка.